Блин, сейчас выпал. Броню поставив, так що забирай. Ну. Все, пушок нема, бач своїх у нас. Треба лутати на водік. Пішли вперед, там був. Ну далі, да. Ну, досі тут бачиш? Одного вбив. Одного вбив, старий там же, в комнатці. Жовта мітка. Так. Дай живий, метку. Сука, я ж можу реснутись. Во. Так. Я забрав його. Ресис. Давай. Висаджується хтось. Да, не крики, не так же, як я його вбив. Крак. Хорош, забрал. Є, лайкнув. Все, пішли в лодік, ребят. Ні, ще у нас є. Та ще стука, хто ще стука. Ну, справа від мене, наче. Нок. Да. Ще тут є. Патроши закончились, ще є. Кашу підібрати. Бери патроши. Погнали, славно. Погнали. Тут резка є. Можеш забрати. Да. Бабок вистачає на все. Та ёпты. You got a loadout drop inbound. Your squad made it to the safe zone. Стенку спину поставили с двух сторон нас. Там и там дивиться. А, давай в дом. В джим тут. А з двох сторон що ти мав на увазі? Мене стрільнули там, де ми були, ті самі, і в спину теж стрільнули. Ага. Enemy UAV overhead. Бачиш, типа, можеш постріляти. О, ок. Вон, бач, метка. Ти добив його? Тімейт. Третій поверх. Ще бачиш, там внизу ще, вокруг. Давай спину закроємо, газ, якщо ти кажеш, там були. Да. Да, я бачив там на... Коли щось. До нас летять. Кряк, на криші, на даху. Метка, бач метку. Біля тебе десь. Наді мною, да. Не дають. Двох сторон не зажали, зажали нас. Кряк, метка. Ще хтось на нас ще там прилітає, заходить. Я звучу. Пішли сюди, перший порох. Так. Тут є тип.
Найс. Ищи, ищи, остайся, сейчас, остайся. Спина, спина. Yeah. Yeah. Ну что значит, блядь, старая мапа, да? Да, ну мы тебя уже вбивали. Ищи, ищи, там звідки мы пришли. Ну, звідси? А, снайпера, снайпера просто, да. Хвостука у нас, заходи с пошёл. Да, шёл-то у меня. Я сам встану. Разбил его. Все, зачили, зачили. Угу. Вони там сверху лазят. Спина, спина. Я вбив того, вбив того. Мене бере. Вбив, так? Окей, окей. Да, да, вбив. Давай в мене ще одну. Угу, хорош. Get your squad to the safe zone. No one gets left behind. Так, треба бабку, напевно, купити. Ящик з патриками. Ящик поставив на вулиці. Бабку купив. Можеш ще одну купити, до речі. Гроші, да? Заходи, заходи. Поклав одного. Чим вайп? Забрав, забрав, чим вайп. Бля, ну це можна записати на самом деле. Його вішки закінчились, я взяв радарчик. Бронька, бронька. Збираю. Все надів. Я випадково. Що, пігнали? Я жму бетку і... Де? Гоу, може, поки Factory? Давай. Fire sale. У Factory нікого, там Prison є і далі. Давай Factory. Такая на самом деле крыша, тут дах. Мы просто идем сюда. Мы можем сейчас просто пить дах теперь. Нас кто-то бачит, постреливает по мне. Я не бачу, кто. Ага. Alright, your squad's in the safe zone. Fire sale так долго был. Fire sale's over. Adjusting prices. Ще бабку ще одну купив. Мені радарчик, якщо що, я можу радарчик дати. Та я додивлюсь. Що, куди будемо рухатись? Як бачиш? Дедочка вам зараз газ кидав. Resurgence has closed. No more second chances. Пігнали зараз? Ой, найс. Хто до вас вказує, це був? Пігнали в зону зараз. Погнали. Просто прямо, да? Да, да, там де покупка, вон туди. Да. Бепку нажав. Ну, в Prison багато.
Ми там дуже багато, ми не виб'ємо. То й не підемо, да. Отак, гол туди. Давай, давай, я зліва дивлюсь. Це вниз, да? Да, да, туди і потім спробуємо вибити оцей контрол-центр. Так, давай, я готов. У мене є Airstrike. Можемо купити ще щось тут, ще одну бабку. Давай, да. Дай скинь бабки, чи... А, я вже купив, сорі. Ага. Нас побачили? Ні, да, бачу, думаю побачили, да. І не побачили. О, бачиш на берегу ще? Не в зоні, зліва. Можемо зараз поближче підійти, спробувати. Блін, де я закусився з контрол-центром, я їх порозбивав. Да, я до нього і... Ти бачиш мене? А, хорошо, я їх порозбивав. Я до тебе, щоб не розділятися. Тут такий опен. З ними хтось стріляє. Вон, дивись, можеш шотнути. Пішли на перший поверх, зайдемо в контрол. Давай, йдемо. Да, криша контролю. Дал на кришу. Я зайшов. Я за тобою прямо. Пішли по цесом. Ще один. Зона пішла від нас. Радарчик. Я у вас достель. Справа. Ще зліва. Ой, я погано постріляв. Дохні, я... Ні, ви його. Давай. Я не зміг. Флайер. Угу, найс. Сука, я застряг в скале. Бля. Нічого, я... Да, скала не дала піднятися. Ти один в один. Nice. Нормально ми постріляли.